У Черкаській санаторній школі-інтернаті заходилися підсолоджувати життя атовцям. Вихованці тамтешнього закладу влаштували великодній ярмарок. Продавали торти, солодку випічку та вареники. Ірина Головка не куштувала, але бачила. І зараз переповість. Ось тут на шкільному подвір'ї вишикувалося кілька десятків парт. Побіля них продавці та покупці ярмаркують. У попиті торти та вареники з капустою. Не полишено уваги кухонне збіжжя. За 5 гривень продають дерев'яну ложечку, за 10 – дощечки. Семикласник Артем у торгівлі не майстер, за прилавком – дівчата. Та товар – то справа рук його однокласників. Вирізали, потім шліфували, малювали на уроках лаком. Напівпорожній стіл у цих восьмикласниць. Поки інші маленькі продавці доторговують, дівчата підраховують, встигли наярмаркувати. Школярка Олександра ділиться секретом успішної торгівлі. Ми йшли на уступки покупцям. В останній момент у нас була акція. Ми знизили ціну. У школі навчається 5000 учнів, і кожен долучився до цього заходу. Хто смаколиками, хто грошима. Та байдужих не залишилося, каже голова учнівського самоврядування. Наші учні дуже відповідально і дуже ретельно, старанно готуються і підходять до подібних заходів, адже дійсно вони мають для них значення. Захід має благодійну мету. Нині збирають кошти для допомоги воїнам АТО. Вони вважають, що проведення благодійних ярмарків – це саме найкраще для них свято в році, навіть краще, ніж закінчення навчального року. Військовослужбовці сьогодні тут за гости. Частину коштів школярі віддадуть їхньому побратиму. У чоловіка проблеми зі здоров'ям. Приємно бачити такі усміхнені дітей у вишиванках. Це дуже рідко зараз. В наші часи такі, да, що діти так дійсно патріоти такі своєї держави. Ірина Головка, Ігор Неділько, Віка, новини.